запізнення, що у нас іще один колега, член депутатської нашої комісії, затримується. На жаль, ми зараз оголосимо це. Пан Петро, наш підприємець, зараз не прийде. Але в нас є вже кворум, у нас 4 члени депутатської комісії із 6, тому я переходжу до порядку денного. Сьогодні у нас на порядку денному перше питання. Про розгляд звернення депутата Полтавської міської ради Чоломиченка Сергія Івановича щодо заборони продажу спиртних напоїв у МАФ, малих архітектурних формах, цілодобово. Надаю слово для інформації депутату Полтавської міської ради Чоломиченка Сергія Івановича. Доповідайте, що у нас. Ну, по-перше, таке рішення вже було прийнято в деяких містах України. Таких містах, як у Львів, 2011 році, Черкаси, Суми, Тернопіль, і навіть, я більше скажу, навіть в місті Лубни, Полтавської області, таке рішення вже є. Чому це мотивується? Тим, що у нас на сьогоднішній день є велика проблема з продажем спиртних напоїв саме вночі. Всі ми знаємо, скільки кількість скарг від магазинів КТБ, коли цілодобово, особливо вночі, там можна купити спиртні напої. Також є велика кількість скарг від мешканців міста Полтави. Саме в тих місцях здійснюються такі продажі алкоголю. Хочу вам сказати ще той факт, що, наприклад, в місті Суми, саме на сьогодні, таке рішення було скасовано через суд, тому що воно несе такий, так би мовити, як регуляторний акт. Але ж в місті Києві, наприклад, таке рішення діє. Що це дало, який позитив? Да? Тобто давайте розглянемо позитив і негатив від цього прийняття цього рішення. Ну, негатив, звісно, це тільки з боку підприємців, адже вони будуть говорити про те, що у них буде падати виручка, да, і вони якось будуть втрачати економічний зиск. Але я хочу вам сказати, що це дуже маленька така проблема. Чому? Тому що ви всі розумієте, що саме вночі відбувається дуже маленький продаж, і я б сказав, що це економічно, ну, про це економічно говорити важко. Який позитив? Позитивів значно більше. Чому? Тому що, перше, ми знижуємо кількість скарг населення, раз. Друге, ми зменшуємо кількість правопорушень, які скоєні в нічний термін 2. Третє, що саме головне, ми дивимося з вами в розрізі розвитку міста Полтави, то скажемо, саме для того, щоб ми собі залучили туристів і щоб ми якось починали працювати більш в такому європейському напрямку, да, і говорити про якийсь розвиток міста. Ну, саме особисто я вважаю, воно повинно бути прийнято це рішення. Ну, якщо депутати вважають за потрібне, можемо дискутувати, говорити і спілкуватися. Я спілкувався з нашим Євгенієм Дикарьом, він являється зараз головою ради підприємців. То він сказав, що він до цього відноситься позитивно тільки в тому плані, якщо ми заборонимо продаж дійсно в магазинах АТБ, великих позитивних приємних, да? А залишимо це, скажімо, в таких архітектурних формах. Ну, тобто це питання воно дискусійне, треба обговорювати, вирішувати. Але я вам скажу, що по соціологічним дослідженням, то більша кількість мешканців міста Полтави все-таки проти продажу алкоголю в нічний час. Дякую. До обговорення. Добре, Петро. Значить, во-первых, мала кількість людей, які нас вводять для обману. На сьогоднішній день около 100 торгових точок торгують алкоголем ночі. Если вы говорите, что это ерунда, то это как минимум 200 рабочих мест. 200 человек, как-то вот, чтобы остались без работы, после того, что так просто кому-то что захотелось, я не вижу это правильно. На сегодняшний день у нас торгуют две торговых сети, это АТБ и Бруснич. Я вот специально заехал сейчас. Вы начались, торгуют целодобово? Да, так? Да. О. Ну и в данном случае понятно, какие точки в данном случае ладируют. Пан Сергій, смотрите, на сьогоднішній день, у нас фірма «Брусничка» отримала ліцензію город Донецьк, вулиця Арктики 1. Пожалуйста. Деньги пошли, конечно, на правильное направление. Наші предприниматели все платят деньги в казну города Полтава. Знаете, вы считаете, что это плохо? Или 200 человек, если не будет рабочего места, то получается, насколько меньше будет доход в городе? Кому от этого хорошо?
я розумію, що хорошо, ну, російські хорошо, допустим, а тебе, кстати, тебе дуже спрофілював. Дніпропетровська область, СПД ювілей. Там заходиться налог. Ну, це вигадно для города Кутову. Не вибачайте. Я правильно сказав, що якщо закрити їх, да, це правильно, ну, хорошо. Так ми ж про це і говоримо. Закрить не мело бізнес. Полтавський. А ви можете зачитати? Ви вибачаєте, можете зачитати рішення і документи, які я подав? Як звучить рішення? Я вибачаюсь, ви для початку. Ні, ви для початку почитайте, будь ласка, документи, а потім критикуйте. Це перше. Я подав про заборону. Слухайте, я ще раз вам поясню. Прочитайте мій лист. Я подав рішення про заборону продажу алкогольних напоїв в місті Полтаві з 22:00 до 9:00 ранку. Крапка. А також заборону продажу алкоголю в МАФах цілодобово. Оце рішення, як було мною рішення сформульовано. Це по-перше. По-друге, я не можу зрозуміти, при чому тут слово «я лобіюю». Я що лобіюю? Я навпаки хочу, щоб ми... У нас 2 сіті торгують ночі. Остальні всі наші були. Я навпаки хочу, щоб вони не торгували ночі. Ви мене чуєте, чи? Будь ласка, давайте вже почесть якось. Почитайте, будь ласка, рішення. Я вам... Добре. Хто ще хоче долучитися до обговорення? Пан Дащенко. Юрій Олександрович, я не хочу слухати цю брехню. Ми тільки приїхали 2 тижні назад, тоді Сінки. Зі Львова, да? І Черкаси були. Там були з'їзди Народної Ради. І там скрізь торгується. Чого торгується? Бо тому що це робочі місця, це малий бізнес. Я розумію, що це стоїть так, що треба малий бізнес заграти куди-то в тупік. Ви розумієте, в чому справа? Чого означає? Тому що великі магазини, правильно он, Діма сказав, що Брусничка, потім АТБ, значить, давайте закриємо ті, а наші хай торгують, тому що це йде все у доход нашого міста Полтави. Друге, значить, то старі депутати міської ради були в тому созиві. Ми саме перше поставили питання ще на тому созиві. Он Катя, наверное, пам'ятає, що значить, біля учбових закладів, біля інститутів, де знаходяться діти, убрати ці марки, щоб їх не було. То пам'ятає, біля 38-ї школи прямо був стояв там мак, його прибрати. А що прибирати ці мафи, які стоять наші, полтавські, на наші працюють люди? Ви розумієте, що скільки не буде заходити? Я розумію, що через Дніченку треба це все зробити. Треба, значить, надавити на малих бізнесменів, ага, написати отаке і попросити, так як вони відкривають це своє, заплатіть мені кошти, розумієте, в карманчик дайте. Ну ми цього не дозволимо, дати в карманчик. Я вибачаюсь, дивіться, я вам зараз зачитаю документи, які вони, я ще не вам вибачаюсь, перебуваю. У Львові, в Черкасах, ми в Сумах були, там усе, не знаю, по Тернополі, в Києві не були, а Львів, Черкаси і Суми були, там усе працюють, хай не розказує, що там не працюють, коли хто прийде. Так, дивіться. Як звучить проєкт? Так, друзі, давайте так, Сергій Іванович, підождіть, давайте, пан Дащенко закінчує, давайте я головуючий, підождіть, давайте я все-таки буду вирішувати, хто бере зараз слово. Потім ви, добре? Давайте так, чесно. Добрий день. Добрий день. Я хотів би сказати, що давайте не будемо розводити балагати, я ще раз розповідаю. Давайте пункт первый, вот из пояснительной записки, да, Львов, Черкасы, Сум, Тернополь, Киев. Да, я согласен, там торговля запрещена с 22:00 во всех видах торговли, включая АТБ и так далее и тому подобное. Но там стоят киоски, которые продают еду и пиво. Пиво сегодня попадает под лицензию. Раз. Дальше. Здесь вот в проекте решения пишется. Заборонити продаж слабоалкогольних напоїв у місцях проведення масових заходів з залученням значної кількості громадян міста. Три. Фестивалі урочистих зібрань, святкувань і т.д. і т.п. Я перепрошую, ви у Львові бачили ці фестивалі? Фестивалі вина, фестивалі пива. Ну, як тоді ви приводите до прикладу Львів, але у Львові це проводиться? Це раз. Друге, сьогодні, щоб їхати торгувати з пивом в виїзну торгівлю, да, треба за сутки заплатити ліцензію 2000 гривень. Це не кожен буде. Я согласен здійснити контроль, щоб якщо в тебе немає ліцензії, не торгуй. Але якщо ти заплатив 2000 гривень за один день торгівлі, чому ні? Це мені не зрозуміло. У мене все поки. Я пояснюю.
Сергій Іванович, давайте так, мабуть. Ви вже доповіли, я вибачаюсь. Давайте ми ще послухаємо бажаючих, що там може у нас Олександр Леонідович може, чи Ярослав Володимирович, щось можете сказати? Олександр Леонідович. Що це регуляторний акт. Так. Що це регуляторний акт. І цей акт, ну, це не проєкт цього рішення, повинен пройти процедуру регуляторного акту. А забороняти чи дозволяти, розумієте, у нас торгівля, вона дозволена до 22.00. Тобто абсолютно вся торгівля, і заклади торгівлі, і заклади ресторанного господарства, вони не мають працювати без дозволу після 22.00. І тоді, коли надається дозвіл, ми надаємо дозвіл. Тобто ми можемо прийняти рішення, щоб взагалі, щоб цього дозволу не надавати роботи цих закладів. От. Або ж щодо продажу спиртних напоїв. Да. Але ж такі великі магазини, як АТБ, Брусничка, які у нас працюють, ну, сільпоп цілодобово не працює, заправки, там де теж продається спиртне, там теж на них, якщо ми приймемо це рішення, то повинні вони теж не здійснювати продаж алкоголю і слабоалкогольних напоїв. Опять у нас начнуться черварики, у нас опять начнуться правильно? Просто це рішення повинно пройти обговорення. Тобто в будь-якому випадку. У нас не було такого, було таке. Хто не знає, що ми маємо, це є. Я вам прошу. А скільки у нас взагалі на даний момент, тобто знову ж таки, немає інформації. Наприклад, у мене я, може тому, що це звернення з'явилося тільки в п'ятницю у нас після обіду. Скільки в нас взагалі мафій, чи ЧПшники, чи хто там працює, ну, і торгує цілодобово? Є така правда? Є. У нас немає розподілу, там, чи мав, чи не мав. У нас є перелік магазинів, яким погоджено роботу у нічний час. І немає зазначено, чи торгують вони спиртними напоями, чи вони торгують продуктами харчування. Є перелік магазинів, от, перелік автозаправних станцій. От і перелік за закладів ресторанного господарства. В світлі того, що, наприклад, доповідав Петро, це підприємства, наприклад, це наші місцеві, чи під... Ну, я можу дати вам перелік, ви побачите. Так. Що, наприклад, в Октябрському районі, ну всі, у нас, скільки у нас точок АТБ? У нас... Це 9 точок АТБ в місті, вони всі працюють цілодобово. І вони навіть до недавнього часу не погоджували у нас режими роботи цілодобово. А тебе це раніше не погоджували? А тебе не погоджували. Друзі, присутні, колеги. Я хочу, якщо малолеткам АТБ продають, то теж міліція не пише, тоді саме скаже. Прийняти то було. Заходить малолетка, бере бутилку, відкриває її і немного надпиває. Підходить до каси, йому говорять, мені мало, говорить, ні, запишіть її на свій шоу. Говорить, та ні, мені такого нема. І все. Тобто, що ніхто це не присікає. Можете перевірити, що зробити саме. А якщо... Давайте ми проведемо громадські слухи. Друзі, оскільки всі ми розуміємо, що це питання дуже багатогранне, мені мої колеги, тобто присутні юристи наші і наші колеги-підприємці вже сказали ситуацію, і Сергій Іванович в тому числі, що відбувається в інших містах України, де є заборона, де немає заборони. Тому я пропоную так, прийняти таке рішення сьогоднішньої нашої комісії. По-перше, це питання я пропоную відправити на доопрацювання однозначно, тому що було дуже мало часу на те, щоб отримати всю додаткову інформацію. Хто у нас там, наприклад, я ж кажу ще раз, поторгує, хто не торгує, що це за суб'єкти, якої власності. І найголовніше, я пропоную провести громадські обговорення. Тобто, Запустити процедуру регуляторного акту. Ну, значить, запустити процедуру регуляторного акту – це само собою, але
залучити громадськість, правильно, громадськість, тобто в інтернеті, тобто на сайті міської ради, і ці всі результати опрацювати. Тому що скільки ми розуміємо, підприємці вважають одне, громадськість вважає інше, там батьки з дітьми, що, наприклад, з школи вважають щось третє. Тобто це повинно все пройти обговорення і винести знову ж таки це питання, вже зібравши цю додаткову інформацію, не знаю, на наступне засідання нашої депутатської комісії чи через одно, може, якщо ми так просто не опрацюємо ці всі рішення на інші, теж депутатські комісії. Така моя пропозиція. На сегодняшний день, ну, если кто не знает, для того, чтобы получить разрешение на ночную торговлю, должны пройти милицию. Милиция, когда приходит каждый предприниматель, независимо, он крупный или мелкий, он, ну, смотрит количество приводов с этой точки, ну, милиции. И она на сегодняшний день отрегулирована. Если у тебя там больше 3 раз в течение года, ну, нарушался порядок, то просто дают, ну, разрешение на ночную торговлю. Правильно я говорю? Ну, в данном случае, я считаю, что этот вопрос надо снять с повестки дня, как негативное пытание вообще. Милиция, это уже, милиция, это такая заборона. Ну, не знаю, не заборона. Полиция и врахована, и джеки приняли решение. Она до сих пор, ну, включена сейчас на выставку. Взагалі в Львівській області було дійсно прийнято рішення. Там навіть там ніде не можна було, ну, я не знаю, як зараз, там навіть пиво ніде не можна було купити, навіть на заправці. Я сама була, я знаю цю ситуацію. Ну, тобто це рішення було прийнято, так. Ну, Юрій Олександрович, заносимо протокол, значить, такий проєкт рішення нашої комісії. А заправка? Відправити це питання на додаткове доопрацювання, винести на... Так, будемо зараз голосувати. Я пропоную, це моя пропозиція. Пропозиція на додаткове доопрацювання, винести на обговорення громадськості в інтернеті, на сайті міської ради, і потім це все доопрацювати і знову ж таки розглянути на депутатській комісії. Хто за цей проєкт рішення прошу голосувати? Ми зараз голосуємо за це. Перший є. Хто за доопрацювання і за громадське проводження? Четверо. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Один член комісії відсутній. Тобто прийнято. Так що я пропоную всім членам комісії долучитися, бути активними, громадсько активними. Можна це запустити в Фейсбуці, тобто використовувати всі доступні методи, щоб обговорювала громадськість це питання. Переходимо.